форум ділових людей. Напередодні Дня підприємця у столиці проблеми економіки та розвитку бізнесу обговорили більше 200 бізнесменів з усієї України. Серед основних тем – загроза другої хвилі кризи та погіршення рівня бізнес-клімату в країні. Ініціатива заключалась в тому, щоб сформувати независиму, не політичну площадку, площадку для дискусії, оцінки рішень представителей власти, оценки решений Верховной Рады, предложение альтернативных вариантов развития экономической политики Украины, формирование нового общественного договора, между людьми дела и государством. Предприниматели, это как раз те люди, для которых в сущности свобода и закон являются абсолютно необходимым основой ее существования. Мы по рейтингам, связанных с бизнесом, находимся в числе, я бы сказал, не лучших стран третьего мира. Зустріч ділових кіл проходила за проханням підприємців із регіонів, оскільки саме там бізнесмени найбільше відчувають на собі проблеми економіки, такі як повільна модернізація виробництва, низька конкурентоспроможність, адміністративний та податковий тиск. Тому сьогодні вирішили пропонувати владі ухвалити низку законів, які б допомагали розвитку бізнесу. На сьогоднішній день ми маємо масу інструментів, починаючи від парламентського комітету, починаючи від права ініціатив Верховной Раде по альтернативным предложениям и заканчивая принуждением к власти к адекватному диалогу. Потому что сегодня власть пытается закрыться от конструктивного диалога с людьми дела. Тогда они имеют исключительный монолог и предлагают именно те условия общественного нового договора, согласно которого больше манипуляция идет, симуляция, я бы сказала, заботы о бізнесі. Не виключають підприємці і таких методів впливу на владу, як акції протесту. Нагадують про податковий майдан, завдяки якому змогли відстояти свої права і домогтися внесення змін до податкового кодексу. На думку організаторів форуму, влада повинна долучати бізнес до процесу реформ і законотворчості задля послаблення тиску на підприємців, які створюють нові робочі місця, надають послуги та забезпечують країну продукцією.